Цю будівлю знають чи не всі рівняни, адже саме тут проводили військово-мобілізаційну та облікову призовну роботу. Однак відтепер заклад працює по-новому. Замість загратованих стін тут просторий офіс та навіть є рецепція. Люди сюди звертаються, будемо говорити, як по призову, на строкову службу, на контрактну службу, у кого цікавить, і офіцерів, і таких от військовозобов'язаних, або взагалі що на строкову службу. Люди по пенсійному питанню звертаються дуже багато, люди, які вернулися з АТО, звертаються і по лікуванню, по наданню одноразових допомог, як по пораненню, все. Я людей направляю, в який відповідно кабінет. Також у Центрі військового комплектування та соціальної підтримки з'явилась нова послуга – рекрутинг. У нас буде 3 вербувальника-інструктора, і кожен буде по напрямку – сухопутні війська, військово-морські сили і повітряні сили. А так само бойзвісти для відбір кандидатів для сил спеціальних операцій і десантно-штурмових військ. Раніше при Рівненському обласному військовому комісаріаті таких відділів не було. Цими всім роботою – це відбор на військовослужбу за контрактом, призову на строкову військовослужбу займався один відділ – це був відділ комплектування та призову підготовки до військовослужби. А щоб військовослужбовця відправити у санаторій на реабілітацію або ж рахувати йому пенсію чи пільги, тут створили окремий відділ, який займатиметься цими питаннями. Є категорії, які мають право отримувати безкоштовні санаторно-курортні путівки, і може бути першочергове забезпечення і позачергове. Першочергове забезпечення у нас інваліди війни. Зараз багато приходять до нас, багато інвалідів війни є з інвалідністю, які мають право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Якщо раніше потрібно було пройти багато кабінетів, аби отримати відповідь на те чи інше питання, то тепер це максимально спрощено, кажуть військові. Тобто, для чого воно створено? Це щоб якнайменш спростити доступ громадян до військового комісаріата, до цього центру підтримки комплектування, які будуть надавати допомогу як військовослужбовцям, їх членам сім'ї, ветеранам, інвалідам і іншим категоріям, які віднесені до цього. Рівненський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців є прототипом ЦНАПу, тому належну інформацію та послугу можна отримати простіше. Дарина Гапонюк, Назар Забайда. Новини Рівного.